наших серцях він завжди залишиться тим балакучим, тим яскравим і життєрадісним. Спочивай з миром, брате. Щоб зараз хтось з вас, хто знав Олександра, сказав добре слово на згадку про нього. Щоб він залишився в наших серцях, як казав його командир, життєрадісною людиною. Коли попросиш його, він завжди йшов на допомогу. Царство небесне йому і вічний спокій. Він був нашим другом. Завжди нам допомагав, виручав в трудну минуту. Завжди був веселий, такий, ну, позитивний. Дуже шкода. Це була просто людина, з великої літери. І він не помер. Він просто пішов на небо. Спочатку війни, з 24 лютого, ми сьогодні на Смолянському кладовищі маємо 5 поховання. Але це далеко не повний перелік наших полеглих героїв. І практично останні дні у нас, майже кожного дня, ми прощаємося із нашими захисниками. І Павлов Олександр пішов із життя, захищаючи наше місто під час бомбардування. У нього залишилася сиротою донечка. І ми маємо все зробити для того, щоб дитина відчувала нашу підтримку, нашу допомогу. І все зробити для того, щоб ми замінили їй і маму, і тата. Ми, українці, вистоїмо. Ми підтримуємо наші Збройні Сили України. Ми боремося на місцях. І все буде Україна.